коштує 2 медалі. Це я дуже добре пам'ятаю. Три. Так, ось общі. Просто я... Дві прийшло медалі. І у вашому класі дійсно... Дійсно є хороші люди. І в вашому класі дійсно є чим фахтатися. Ну ви так не представляєтеся. А от вчителі, коли приходять на вечір, знаєте, що саме найцікавіше для всіх нас? Хто ж де все-таки зараз працює, живе? І розумієте, а ви так чомусь не хочете нам признаватися, мабуть, щоб ми не знали. Так от я скажу про те, що наскільки школа наша змінилася? Ну для того, щоб це вже зміну. Для того, щоб, ну ви помітили, я хочу сказати, у нас змінився фасад раз, стіни, три стіни зразу помінялися. Якщо ми перейдемо на ту сторону, то в нас там їдальня шкільна є, яку реконструювали і перенесли туди, де був колись архів, для кого спортивна зала, для кого школа там була. От у нас на тій стороні, у нас знов з'явилося опалення на тій стороні школи. І в нас є там приміщення сучасної їдальні із підвісними потолками, із яскравими стінами, у яку ми дуже швидко перейдемо. Ну так, мабуть, у цьому місяці ми все-таки перейдемо. Для реконструкції їдальні було виділено Ігорем Федоровичем Молотком, це народний депутат України, по нашому округу, 580 тисяч гривень. А для того, щоб виглядів наш пол або коридор, отак виглядав, як зараз, тут немало небагато, в тому році вкладено 42 тисячі, які нам виділили наші інвестори. Дражба, П'ятаченко і Синько. Тобто це товариство «Вісна». Ви заходили у двері, де вони теж змінилися, бо наша школа із 37-го року. Із 37-го року народження. Оці двері вікна, ну вікна помінялися, а оці двері приємні. Це вони теж 37-го року, уявіть собі. На зміну дверей вікон також нам виділяє Ігор Федорович Молоток наступного року, обіцяє, а обіцянки він свої тримає. Я так бачу і розумію. Так, на зміну дверей вікон також виділено 150 тисяч гривень. Тому трошечки так змінюємо місце. Ну, потихеньку. Хотілося б нам нової школи. Хотілося б нам не олігархів, а тих, хто нас розуміє. Розумієте? От такі справи. Ну, якщо перечитати ще, що в нас де помінялося, ну, багато змінилося. Класи також змінилися. Ну, хочу сказати, що у всіх цих змінах, це дуже кропіткий, нелегкий і адський. Адська праця, адський труд нашого колективу, бо все робилося своїми руками. Тільки от їдальні нам, робили будівничі, а так все те, що відбувається в школі, держава ж наша, так скажемо, ми винні в тому, що не виховали свого президента. От якби не виховали свого президента, мабуть, би у нас не помінялося і було стояла нова школа, і все, із нашої школи, я маю на увазі. Якби нам президент був, нам би жилося б краще. Ну, поки ще не досягли рівня президента, я думаю, що 25 і 30 там у вас і буде. У вас все попереду, тому хтось може таки досягти такого рівня. І наша школа заживе щасливо і буде лунати дитячий сміх довго-довго, якщо реформа нас не закриє, ну, поки що перспективи такої немає, то ми будемо довго і довго ще навчатися. Дуже дякую всім випускникам за те, що ви прийшли до нас у школу. Дуже прикро, що не всі змогли приїхати. Але, я хочу все одно вам сказати. Нічого неможливого немає, якщо ти хочеш чогось. Ну, наприклад.
мабуть, часу все таки не знайшли. Дуже дякую вам, бажаю успіхів, здоров'я, довгих років життя і всього-всього найкращого. Найголовніше – здоров'я, поваги людей, ну і...